Якщо ти плануєш реєструвати фізичну особу підприємця, спершу переглянь це відео та виріши, чи дійсно воно тобі потрібно. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підпишись на мій канал. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги, контакти для звернення до мене є тут на відео. ФОП, він же фізична особа-підприємець, це є податковий статус фізичної особи, який дозволяє платити з доходів меншу ставку податку не 18% податку на дохід та 1,5% військового збору, а зменшену ставку податку у відповідності до обраної системи оподаткування та обраної групи. Коли ти вирішив створити ФОПа, фізичну особу-підприємця, в першу чергу потрібно думати про обрання правильних КВЕДів та обрання правильної системи оподаткування. Саме ці етапи обрання КВЕДів та системи оподаткування часто недооцінюють, хоча вони є вкрай важливі. Наприклад, обравши неправильну систему оподаткування, ти будеш, по-перше, або недоплачувати, або переплачувати податки. По-друге, тебе можуть взагалі позбавити статусу платника єдиного податку. Або, наприклад, тобі можуть ще й донарахувати штрафи. А це досить неприємно. На моєму каналі є відео, в якому я розказую про всі податки фізичної особи-підприємця у 2020 році. Якщо тобі актуально дізнатися, обов'язково перегляньте відео, я впевнений, що воно буде тобі корисним. Щодо КВЕДів, їх теж потрібно правильно обрати, і наслідки неправильного їх обрання теж вкрай негативні. Я вже зняв рекомендації свої про те, як правильно обрати КВЕД. Якщо тобі це потрібно дізнатися, обов'язково переглянь моє відео. Посилання на відео, як завжди, є тут в підкастці. Коли ти реєструєшся як фізична особа-підприємець, ти повністю на себе перебираєш відповідальність за здачу звітності, за сплату податків, а також заведення всіх необхідних документів. Коли ти звичайний працівник, ти просто працюєш, отримуєш зарплату і все. Документи, звітність, податки – все це робить за тебе роботодавець. Більше того, якщо в цих документах, в сплаті податків чи звітності буде якась помилка, то відповідальність буде нести теж роботодавець і штрафи буде платити роботодавець. Коли ти ФОП, в разі наявності помилок, неправильної сплати, відповідальність повністю несеш ти всім своїм майном. Треба усвідомлювати, що ти як ФОП щомісяця, незалежно від того, чи маєш прибутки, чи не маєш прибутки, зобов'язаний сплачувати ЄСВ. ЄСВ у 2020 році становить 1040 гривень щомісяця. Крім того, ФОП неможливо призупинити і не платити податки. Він або відкритий, або закритий. Третього не дано. До речі, якщо ти плануєш відкривати бізнес не як ФОП, а як ТОВ, я вже зняв відео про те, що треба знати перед відкриттям товариства з обмеженою відповідальністю. Посилання на відео залишу в підкастці, впевнений, воно буде тобі корисним. Багато хто не усвідомлює, що фізична особа-підприємець несе відповідальність за свою діяльність всім особистим майном себе як фізичної особи. Це означає те, що якщо в тебе є борги по податках, борги за товари перед контрагентами чи будь-які інші борги, як у ФОПа, ти, навіть після того, коли закриєш свого ФОПа, будеш нести повністю відповідальність за ці борги майном фізичної особи. Більше того, в судовому порядку ці кошти навіть можуть стягнути примусово і накласти арешт на все твоє майно як фізичної особи. Коли ти реєструєшся як ФОП, ти повинен розуміти, що законодавство постійно міняється в гіршу або в кращу сторону по відношенню до тебе. І ти повинен це моніторити або делегувати своїм спеціалістам, хорошим спеціалістам. Постійно міняються рахунки для сплати податків, міняються форми звітності, міняється загалом законодавство, потрібно вести первинні документи. Сьогодні не треба касовий апарат, а завтра вже треба. Загалом відбуваються постійні зміни в законодавстві. Також є постійні нові роз'яснення Національного банку, а також постійні роз'яснення податкової. До цього всього, до цих всіх змін потрібно бути готовим і це чітко усвідомлювати. Якщо тобі потрібні юридичні або бухгалтерські послуги, контакти для звернення до мене за оплатними послугами є тут на відео. Я буду завжди радий допомогти. Якщо в тебе є якісь питання, пиши їх в коментарі. Обов'язково постав цьому відео лайк, підпишись на мій канал, постав дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями, а також переглянь інші відео на моєму каналі, а там вже досить багато цікавих та актуальних відео. Побачимось в наступному відео. Yeah.